Відкрита трибуна. Чи потрібно у місті відкривати нові високі пам'ятники? Я думаю, що це не вигідно економічно, пояснюю по чому. Наші пенсіонери та робітники отримують мінімальну заробітну плату, на яку неможливо прожити. А ми тратимо свої кошти, які виділені з бюджету, на такі пам'ятники та й перейменування вулиць. Я думаю, що це залишнє. Ну чому б ні? Ну, красиво смотриться. Ну, здалека видно хорошо, особливо, коли з 95-го піднімається вверх, ну, сразу тебе зустрічає Володимир Великий. Думаю, так. Да. Ну, вони украшають наш город. Ну, якщо наше правительство вирішило так, значить, потрібно. Ну, якщо ми почали міняти названня вулиць, я думаю, то можна встановлювати такі пам'ятники. От. Но не думаю, що вони повинні бути такої величини. Был постамент, нормальный постамент, не очень высокий. И достаточно было того, чтобы на него установили какой-то другой памятник. Відкрита трибуна.